Ця снайперська куля ледь не позбавила життя Романа, 41-річного сержанта ЗСУ з Луцька. Він захищав українські позиції на Донеччині. Отримав поранення на посту. Заступив на бойове чергування. Приблизно в 7-й вечора. Дивився в прибор нічного бачення. Почув вистріл. Тримав правою рукою. Далі жгучий біль, я впав. Ну, далі ми стоїмо по дві людини. І мені мій колега надав допомогу. Визвав госпітальєрів. В мобільному госпіталі бійцю надали першу допомогу. Далі – мечка. В лікарню поранений прибув в надтяжкому стані. Куля потрапила в плече та розбила чоловікові грудину. Фрагмент кулі, який я вам показував, от він тут. Врачи наших больниці Мечникова його извлекли. Слава Богу, повреждений значительних не було. Вона не пройшла далі. Якщо б вона пройшла далі, то вже були зовсім інші проблеми. З великою крововтратою прибув і Володимир, який родом з Харківщини. Він отримав тяжке мінно-вибухове поранення поблизу Широкиного. З передової – прямо на операційний стіл. Український захисник отримав поранення правого ока, грудної клітки та черевної стінки. Постраждали зап'ястя. За порятунок бійця лікарі боролися всю ніч. В настоящее время состояние стабильное, перелили ему кровь и надеемся, что в ближайшее время мы его будем переводить в отделение. Пока опасений никаких нет, идет все в положительной динамике. Обом бійцям надали кваліфіковану допомогу. Наразі вони в реанімації. На чоловіків чекають ще декілька операцій та довгий період реабілітації. На хлопців уже чекають вдома. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».